в солярії? Да ти що? А ви думаєте, чи я красна? Думаю, температура. Плюс в мене температура і голосу нема. У мене місце у середу. Бачите? Студентська красуня мала в президентському університеті 2013. В середу. Похоже на Бог знає що. Похоже на Бог знає що. В середу покаже, яка вона класна. А чим в солярій ходити взагалі? Ні, до середи треба пройти. Я дайду к середі. Ні, ти ж намажеш лицо і все буде хорошо. Зачем в солярій ходити? Так, Даша, ти тут сидиш? Будь, да. Сади, я піду цвіти закажу в магазин. А коли буде вівалі? Ну, виїжджаю вже. А, треба піти устраювати такий вівалі? Ну, все устраює. Ти все одно раніше не доїдеш? Ну, сьогодні до 8 вечора буду. На роботі? З охоронником тусується. Да. Так може Людмилі Миколаївні позвонити, щоб завтра тебе завезла? Якщо вона вже більш-менш себе почуває. Куди? Ну, туди забрали, щоб все. Або Саші сказала, щоб тебе забрав. Я все, що я сьогодні поговорю. Да? Ну, в общем, ти мені в будь-якому випадку позвони, скажи, хорошо? Угу. Результат. Ні, так я люди скажу, щоб вони якось організували.